Наприкінці червня в Литовському місті Тракай відбулася 50-та ювілейна європейська міжнародна регата «Янтарні весла» з академічного веслування. Українську збірну на змаганнях представляли у тому числі миколаївські спортсмени. Сподівання на перемогу не виявилися марними. Дві золоті і бронзова нагорода лягли до скарбнички наших гребців. У змаганнях взяли участь команди з України, Литви, Естонії, Латвії, Росії, Білорусі, Польщі та Німеччини. Напружена боротьба на веслувальному каналі міста Тракай, стародавньої столиці Литви, тривала два дні. У результаті бронзу дістала четвірка наших ветеранів з веслування, а дві золоті медалі виборола юна учасниця Ілона Романеску. Вона змагалася у складі двійки та вісімки і обидва рази результативно. Ці змагання не є ніяким відбором. Це регата серед бувших країн СНГ. Вот, мы решили участвовать. Сейчас финансирования особого нету, поэтому это все было за свой счет, и кто согласился оплатить, тот поехал. Для ветеранів академічного веслування ці змагання стали перепусткою для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться цієї осени в Німеччині. А для молодих спортсменів це ще одне досягнення – новий щабель у спортивній кар'єрі. Ілона Романеску займається веслуванням 8 років. За цей час завоювала безліч нагород, у тому числі міжнародних. Скромно визнає, що перемогти у янтарних веслах, маючи такий колосальний досвід за плечима, дівчині було не надто важко. Стала серебряной призеркой чемпионата Европы и бронзовой, бронзовой призеркой Всемирной универсиады, вот, ну, финалистка чемпионатов мира. Пока все. Щоденні тренування по кілька годин, цілеспрямованість і повна віддача – саме ці якості необхідні спортсменам для досягнення успіхів в улюбленій справі, переконана Ілона. І дівчина це неодноразово довела власними успіхами. Особо времени свободного нету, поэтому времени нужно очень много. Работать все время над собой. Ілона в цьому році закінчила 5-й курс університету імені Василя Сухомлинського за спеціальністю фізичне виховання і спорт. І своє майбутнє пов'язує виключно зі спортом. Вітаємо з черговою перемогою і бажаємо подальших успіхів. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.